Перш за все, європейські гроші ми отримаємо їх пізніше. Вони не можуть знайти зараз конструкцію, як обійти без того, щоб не дати Орбану пас електоральний. Тому, скоріш за все, дотягнуть до квітня місяця, коли вибори пройдуть. До цього МВФівські буде 1,5 ярди, які зайдуть. Плюс на рівні окремих урядів підкинуть по декілька мільярдів. Ну, мається сумарно декілька мільярдів для того, щоб забезпечити квітень місяць входження в травень, а от з травня, скоріш за все, підуть ці європейські гроші. Але звісно, що понервувати нам прийдеться в Україні, бо це буде тут забезпечено на 5 днів, тут на плюс 10 днів, тут на плюс 7 днів. І це спільна задача зараз Європи і України, бо будь-який день затримки в Україні бюджетної і наслідки від цього вони будуть бити по загальноєвропейській безпеці. Фінансування України це наразі один з контурів загальноєвропейської безпеки. Тому буде знайдено вихід. Отут я переживаю по мінімуму, скажімо. Це просто задача і виклик зараз, але це не проблема. Говорячи про внутрішню кризу парламентську, вона буде продовжуватись. Конструкцію для голосувань по критичним законопроектам не те, що знають, вона є, в принципі. Вони забезпечать голосування. Але пружина буде стискатися ще більше і більше, і зараз підіймається ціна майбутнього краху всієї цієї конструкції. І якщо це відбудеться до того, як завершиться війна, ця конструкція посиплеться, ціна може бути дуже серйозною. Тобто можемо отримати серйозну політичну кризу. Якщо вдасться їм дотягнути до моменту завершення війни, правдами, неправдами, через голосування з підголосовуванням різних фракцій полонених, як між собою називають в парламенті, за рахунок перекидання кулі мідбола з власної фракції в сусідню штрафну фракцію, буквально парламентський штрафбат, бо там Тевру ставити нема, вже куди на кому і де саме. То такими всякими правдами-неправдами, я думаю, що допетляти можуть. І судячи, скажімо, з настроїв керівництва, не так давно був на одному закритому заході, де побачив одного з очільників фракції і побачив, як ставлять питання. При мені інша людина поставила з приводу: ну а що там, як буде? І по посмішці, і по, скажімо, тому, як формулювалась відповідь, зрозуміло, що якісь механізми вони бачать. Я можу лише припустити, які, але плюс-мінус, судячи з усього, катастрофи, принаймні, чи якогось там краху наразі не відчуває керівництво фракції. Ну, тож, значить, знайдуть. Більш того, я думаю, що якраз і співпрацю з МВФ і все інше будуть списувати просто на поганих іноземців. І якщо б хотіли би по-серйозному зараз проголосувати, а тим паче запропонувати певні ініціативи з приводу там розкоші, з приводу системної корупції на митниці, контрафакта, різних, як би так сказати, напівлегальних бізнесів, нелегальних бізнесів, як то, наприклад, гральні бізнеси і інше. Якщо б хотіли би реально знайти гроші, то знайшли б зараз і інші схеми пропонували, і знайшли б голоси за них в парламенті. Але пріоритет, судячи всього, не там. Говорячи про Орбана, мені здається, що тут я занепокоєний. З приводу 90 мільярдів я не переживаю. З приводу парламентської кризи я переживаю, але не бачу поки катастрофи. А от з приводу Угорщини це в мене викликає дуже серйозне занепокоєння. Чому? Ще буквально пару тижнів тому можна було сказати, що треба просто перетерпіти період виборів в Угорщині, стиснути зуби, красиво знецінювати слова Орбана через всякі жарти. До речі, це потрібно і зараз робити. Я би взагалі попросив би коментувати тепер заяви Орбана і взагалі всю цю активність не Георгія Тіхова, не МЗС, а, наприклад, прес-секретаря прес-службу Міністерства охорони здоров'я. От взагалі навіть цього не анонсувати, нічого, але наступна заява Орбана мала би коментуватися прес-службою Міністерства охорони здоров'я. І все. А МЗС, Офіс Президента, парламент всі мовчать. І наступний знову Міністерство охорони здоров'я. Чому? Нехай здогадуються, чому Міністерство охорони здоров'я це коментує. І не причепишся прямо, і, що називається, все цим, по-моєму, буде сказано. Достатньо гучно для того, щоб всі це зрозуміли. Але нічого ж не скажеш і не причепишся, що це Україна, не знаю, там принижує,
чи війну оголошує, як Орбан там заявляв в Угорщині разом з Брюсселем. Уявив собі цей похід на Будапешт європейської бюрократії. Цілий легіон можна, в принципі, з неї збудувати. Хто знає, що таке Єврогетто в Брюсселі, а якщо ще й Страсбург приєднати, то боюсь, що всіх збройних сил Угорщини не вистачить тільки для того, щоб просто цих євробюрократів стримати. Нашестя мігрантів в Сирії здасться Угорщині просто якимось дитячою прогулянкою, так само, як і вторгнення будь-якої реальної армії. Мені здається, що загроза в іншому. Орбан зараз підняв ставки, говорячи про війну буквально проти Угорщини, про намагання втручатися в вибори, все інше, що навіть без власного бажання його, я вже не кажу про можливому його бажання, наприклад, Росія, а може і сам Орбан, може розіграти комбінацію рязанського цукру, хто пам'ятає ці вибухи в Росії, тобто певної його екстраординарної події, не сказати навіть теракту в Угорщині, для того, щоб взагалі зірвати вибори. Під фактором і причиною введення, як мінімум, надзвичайного, як максимум воєнного стану. Апелюючи до того, що от в Румунії взагалі були вибори, визнані такими, що не відбулися, тому що відбулося втручання, Конституційний суд таке рішення виніс, і Європа це сприйняла. А в нас в Угорщині ми не допустимо подібного, ми захистимо демократію, і ми маємо провести чесні вибори, а не оце от все, в яке втручаються всі навкруги, кому не лінь, і взагалі Я весь воєнний. Олеж, ти дійсно, чи це гіпотетична така історія? Ні, це гіпотетична історія, але я бачу чому просто запитую, чому запитую? Тому що Євросоюз не сприйме це як нормально. Я тобі більше скажу. Я скоріше чекаю чергових популістських рішень. Наприклад, ти ж бачиш, що він там обіцяє матусям одиначкам одне, інше там. Інше там величезна кількість всяких бонусів, популістських рішень. Зараз обіцяє виплати, все що завгодно. І перейти в радикалізм для нього це буде не катастрофа, це гірше. Він покаже, що він втрачає контроль за процесами. Угорці, його електорат там приблизно десь біля 40% сьогодні, і це в нього менше, ніж у Тиси, це правда, це факт, але вони якраз сприймають його як того, хто все контролює. Такі дії можуть призвести до ситуації, коли він не просто втратить контроль, а втратить підтримку свого власного електорату. Я скажу тобі один індикатор, який особисто для мене є чи не вирішальним в цьому, чи Орбан міг би на щось таке пристати чи ні. Фактори там різні є. Наприклад, це сценарій взагалі може бути Росією продиктований. Як, наприклад, Росія зараз взяла і віддала сербського енергетичну компанію Угорщині продала, а не сербам. Причому за нижчу ціну, тому що за цим стоїть перекладання з однієї власної кишені в іншу власну кишеню. І в Угорщині Росія контролює значно більше, ніж можна собі уявити. І просто Росія може розігрувати конструкцію, в якій, направду, Орбан вже не особливо та й може вплинути напряму раз. Але один з індикаторів, якщо Орбан програє в районі 5% плюс-мінус Тисі, то він з позиції ключового опозиціонера може забезпечити для себе безпеку і все інше. У випадку, якщо він програє більше, ніж 10%, а там соціологія зараз, я в неї не вірю, чесно скажу, занадто оптимістично для Тиси, що вони ледь не на 20% випереджають Орбана. Але уявляємо собі реально, що Тиса перемагає розгромно на 20% більше бере. 50 плюс бере Тиса, 30% з копійками бере Орбан. Яка ціна такого програшу для Орбана? Його розгром. Без можливості впливати на політику, без можливості забезпечити для себе безпеку, без можливості потім повернутися, реваншувати в найближчі, як мінімум, там якісь річні, дворічні перспективи. Тому що в випадку, якщо він підтискає в спину Мадяру, то з наявними медіа, з наявними ресурсами, з наявними грішми, всім іншим, він може сподіватися, що вони за піврочку запустять парламентську кризу, когось з депутатів перекуплять, щось ще зроблять, і зрештою він повернеться ледь не як рятівник нації для своїх виборців при маргіналізованому виборці Тиси, які побачать, що їх лідери обгидилися. А якщо він розгромно програє, то його просто Тиса поведе в в'язницю.
Хоче Орбан присісти? Не думаю. Хоче Росія втратити можливості через Угорщину хитати Європу? Не думаю. А хотіла би Росія отримати неоднозначну ситуацію з криками: а в нас як в Румунії? Ви ж там погодились на те, що вибори були відмінно? Ну, от і в нас погодитесь. І апелювати до цього. Я думаю, що Росія хотіла би це отримати. Тому останні заяви Орбана я би сприймав би серйозніше. Я не закликаю до алярмізму і до того, що це єдино можливий сценарій, в жодному разі. Але якщо ще декілька тижнів тому він був схожий більше на фантастику і на запалену свідомість, то наразі ціла низка елементів показують, що такий сценарій, як мінімум, ми маємо перенести тепер в площину потенційно ймовірних. Хоча, слава Богу, і з імовірністю поки що нижче 50%, я б сказав. Слухай, коти в тебе чудові. А Ну, вони по черзі приходять, ти розумієш, вони хочуть, вони І- вас хочуть. В них а зараз хоч я кину місточок, до речі, на іншу тему, поки кіт кайфує. одноока. Я знаю ще одну країну, де один політик, який має достатньо серйозну згуртовану підтримку, але підтримку меншості, має серйозні претензії до нього. Ладен був маніпулювати в різні боки всім чим завгодно, тому що розуміє, що коли він піде, його посадять. Це на Близькому Сході десь? Да, Ти це знаєш, достатньо близька знаєш, тобі країна. де?